А ще окупанти вихваляються перед оборонцями Приазов'я новими видами озброєння і роблять спроби просунутися вперед. Для цього навіть вирили собі окопи ближче до позиції українського війська. Захисники ні на крок не дають ворогу прийти вперед. З передової репортаж Олени Уланової. Контракт із Збройними силами Олександр підписав за рік до початку бойових дій на сході країни. До цього працював вчителем історії на рідній Херсонщині. Коли зрозумів, що педагогіка не його покликання, шкільний кабінет з легкістю змінив на військову форму. Не знайшов себе в ролі вчителя. Зараз знаходжусь на військовій службі. Вже шість років служу. Я вважаю, що це моя справа, це моє покликання душі. Бойовий шлях на сході Олександр починав танкістом. Нині десантником боронить країну на Маріупольському напрямку. Боєць розповідає, окупанти зазвичай поводяться підло. Може бути такий обстріл зненацька, який може наробити багато біди. Так що дійсно враг він завжди підступний. Потікають, що війна, що війна окопна, що ми стоїмо, де не продвигаємося. Але небезпека є завжди. Проте загарбники не припиняють спроб просунутися вперед. Позиції українських захисників від ворожих укріплень тут поділяють декілька сотень метрів поля, які окупанти намагаються зайняти. У ворога знаходяться три бойових позиції, які вони з яких постійно спостерігають. Вони ведуться по нам вогонь. Це дві старих позиції. Ми звідти постійно, періодично, верніше, працює снайпер по нам. І зараз вже буквально недільки дві назад з'явилася нова позиція, на яку вже занесли вони свої речі і потихеньку підбираються до нас. Вони намагаються вивести наші підрозділи на пряме зіткнення за допомогою того, що ведуть по нам вогонь із кулеметів, гранатометів. Для того, щоб ми їм дали відповідку. Час від часу у бойовиків з'являються нові види озброєння, яке вони одразу починають випробовувати. Появилась у них лазер такий, неплохий. Вони чисто вже починають просто кошмарити. Навіть не стріляють, просто іноді виходять, показує, що він не боїться, бере цей лазер і. Чисто по СПшкам, які вони знають, де наші СПшки знаходяться, починають просто світити. Напередодні свят бійці чекають від окупантів на чергові подарунки у вигляді рясних обстрілів. Тож готуються надати гідну відсіч. Олена Уланова, Олег Куріний, Донецька область, 5 канал.